Сьогодні відзначають Міжнародний день екстреної медицини. Працівники швидкої – це ті лікарі, які першими кидаються на допомогу, яким іноді доводиться рятувати життя у надзвичайних чи екстремальних умовах, а в нинішніх реаліях і під обстрілами, наражаючи себе на небезпеку. У такий день, аби відзначити і вкотре подякувати за неоціненну працю, керівництво області нагородило 14 працівників екстреної медичної допомоги – почесними грамотами та відзнаками за зразкове виконання службових обов'язків в умовах воєнного стану, особисті мужність та самовідданість у порятунку життя військовослужбовців і цивільного населення. Дякуємо за кожне врятоване життя, за рішучість та небайдужість, за вашу готовність будь-якої миті прийти на допомогу і подарувати шанс на одужання і щасливе життя, пише на своїй сторінці у Фейсбуці перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.